Луганського? Да. А ви хорошо Почекай, сюжети Андрій, знімаєте. почекай, Андрій, почекай. О, клас, дякую. Я, блядь, так швидко ще ніколи не вилазив. Все, місія виконана. Ти бачила колись настільки сильне болото? Що? Настільки сильне болото колись бачила? Ні, не бачила, але я там тільки що ледь не впала. І смішно було б, якби я тут просто на місці вбилася від, коротше, знаєш, просто впала б, ніж від снаряду, який би прилетів. Вставайте з Максом. Пані Оксана, зараз вона вам все розкаже. Тільки фігню там бригати не треба. Що, може щось допишемо? Де Макс? Що там, все? Не дам, бо нема ніхуя. Закончилось. Сигарети, блядь, в хаті остались. А? Сигарети, блядь, така, блядь, нема ніхуя. Кінчилися нахуй. За день буває вистрілюємо по 150 снарядів, буває іноді. В башню влазить 28. Читайте, скільки раз ми подаємо і 150. Це по 6 ходок. На Херсонщині у нас тільки ми виїжджали, по нам вже починали працювати. Тобто ми не встигали вистрілювати, як ми вже відступали, тому що вже було опасно. Тут навпаки, ти стріляєш скільки завгодно, і ми попадаємо прямо в ціль. От наша фішка в тому, що ми працюємо стратегічно. Ми працюємо на те, щоб зберегти боєприпаси, а не просто їх вистрілити. Ми робимо аеророзвідку. От. А вони просто стануть, почують, що десь там вихода, да? Вони туди накидають, ну і не дивляться куди. Всем. Нормальне средство для піхоти. Буде косити їх косою. Він на башні там буде. А скільки треба догрузити? Це все. Я пустий повністю. У мене тільки два бронебойних стоїть. Вон десь зверху, там де шлюми дивись. Що не хочеш? Ключу тут з правої сторони між кумулятивкою. Що ти хочеш? Я не заключу. На Херсонському направленні ми штурмували Олександрівку. І коротше ми ще тестували, типу, прикривали своїх хлопців. І вибігає три тіпа, коротше. І коротше один тип якусь штуку ніс, я думав, що це гранатомет якийсь, або РПГ.
Ну я довго не задумуючись, не обратив увагу на пулемет, що то я сильно зайнятий, бо в мене були проблеми з машиною. А я сказав навіднику, стріляй прямо в них з пушки. Він два снаряди запустив, я тільки побачив, як руки розлітаються. Оце лічно перша моя така подія, коли я побачив, як люди розлітаються. Отак. І які думки з приводу цього були? Приїхав, я пам'ятаю, приїхав, ми сіли, загрузилися, попили чайку, я сидю такий, думаю, нічого собі, прикольно. Отак і було, прикольно. Не було такого, желання, обідно, жалко, прикольно. То, що розумієш таку ситуацію, то, що якби не я їх, вони мене. Все. Хто його знає, що він там несе, може там реально РПГ, він може РПГ під башню попасти, ну і все, тоді я не повернуся. Фоткай. А ти до танка? Фоткай, блядь. Скинеш мені паті. $100 на. Ну, все пішки підеш. А то він літає. Посвистіло десь. Де? То машина, мабуть, була. Що нема? О, довпало. Да? Так. Я тут казала, що можна якщо що під танк заховатися, але ми зараз не проліземо через. Та нічого страшного. Там. Там ямка ще є, можна в ямку впасти. О, виход. Там був виход. Ти вже знав. Що, якщо свистить, то це нормально. Так. А якщо не свистить, то це в тебе. Це такі закони. Що зараз відбувається? Чого тут танки стоять? Очікуємо команди старшого керівництва на роботу або прямою наводкою, або закритих вогневих позицій. І все поки. Без команди поки ніхто нічого не робить. Тобто в теорії сьогодні може бути ще виїзд. Вон зараз виїзд. Противник вже 5 днів підряд намагався просунутися. Ми разом з силами піхоти, артилерії, сумісно з танками вибивали противника. І посадки за посадками за день, ну, грубо кажучи, за 2 забрали всі свої остальні ті позиції, які противник питався, і в нього де-не-де був успіх забирати. 2 хвилини і 8 секунд у мене хлопці умудряються конвейер упустити просто в противника. Це, грубо кажучи, 3 хвилини, 28 осколочно-фугасних падає тупо туди, куди в ціль. Це супер. Нам командир дає задачу 10 минут і ми вже виконуємо свою задачу. Краще. Це мої орли. Отак. Орленята. Абрам собі нам дали. Покраще були б ніж ці. Якби навчив, звісно, краще. А я було. хто? Машини більш новіші, А я досконаліші. хто? Хоча і ці нормально пізділей дають, я вам так скажу. А чого перший? А це наскільки старі? Заявка на них 2. На років 30. Значить, вони забирають Що? заявку, я забираю Скільки заявку. старіші машини теж на років? Йдем, що якихось А, нас? Да. Нас, да. І плюс нас там. Ні, ну 60-х годов. В смислі? 70-х. 80. 64-ка коли була? 80-х. 82. У нас сама стара це 419 було. 78-го року. А всі останні 80-ті, там 85-й, 86-й, Та все 87-й. одно вже мама біди. 40 років, господи боже мій. Ну що, молодаші? Все одно пізділей дає. Мілфа? І ви стару корму больну каліку, Бог добавити в віку. Вон ми цим займаємося. Регулярно. Це все одно не ежедневно. покажеш при цьому. Та я вірю, Вони і ну, так зря. А? Я коли сидю, типу, ум'яхана, мені скучно становиться. Я починаю Він то музику я включає, починаю понятно, музику я включати, співаю. там ще якась херня. А цей сидів, як мишка, каже. І коли Прям там все зробив розрушили. пот. Да, ну, Да-да. Зато Мої герої. мінус сапог, мінус цей хуй, що стріляє гранатками. І розчет БК. Хлопці ураган. І СПшечка. За один виїзд, прикинь, да, нормально шатали, а? Ми навіть в штурмі стільки біди не нараблювали. Чистий механік, а чого ні. Подобається, звісно. Страх є трошки. За особовий склад переживаю в більшості. Бо, як показує практика, люди це превище всього, ніж та техніка.
Техніки може бути в тебе мільйон, а якщо в тебе немає особового складу, то ти навіть можеш бути і не генералом. Типу, немає особового складу, ти ніхто. Навіть якщо в тебе є техніка. Як показує практика, снаряди падають так само, як від градів, касетні, все возле техніки. Люди остаються живі, але техніка в деяких місцях може виходити десь щось з ладу. Так що танк це моща. І оцей пацан на Херсоні, коли штурмував Правдіна. Всі знають. Їхній танк підбили. Тільки що розмовляли з командиром. Вони, коротше, вилізли з підбитого танка екіпажем, забігли в сусідню хату, взяли РПГ, там мухи і стріляли в кацапські танки. Чисто діяли як піхота. Коли танкіст стоїть проти танкіста. Це орли. Коли ти сидиш за кущами і до тебе йдуть ці кадирівці, і вони біжуть тільки до тебе, всі спараги, поняв, ти 3 пульки пустив, вони розвернулися і втікли. Серйозно кажу, Вони просто бісяться через те, що вони нічого не можуть зробити, виходить, і вони за це мирне населення страдає. Все. Вся суть тактики. Залякування народу. Народ думає, що, блін, зараз приїде там, їбать, 2000 кадировців. Де тих 2000 кадировців? В землі, блядь, в нашому чорноземі. Грунт укріпляють. Все. Ахмат сіла, як вони кричать, їбать, ЗСУ, the best. Оркатіло ляже в ґрунт. Бачиш, ноги пила. Всі такі грязні, гарні. Оу! Став. Куди називався? Він засадив. Но она не долетит и умрет, ты такой страшный. Сложно зимою, холодно. Як всі знають, машини теж бояться холоду. З ними треба дивитися, спілкуватися. Машина це метал, але з нею треба спілкуватися. Як до неї ставиться твоя душа, так вона ставиться і до тебе. Я вам скажу так. От машина не заводиться, ти її погладиш, попросиш пару милих слів і вона заведеться. Вона серйозно так каже.